Настю, ось як ти гадаєш, як штучний інтелект міг би написати, ну, скажімо, роман? Ось якби ти почитала, і ти могла сказати, ось це написала людина, а це штучний інтелект? Ну, я думаю, що насправді не було б такої суттєвої різниці, написано це, грубо кажучи, штучним інтелектом, ну, роботом або людиною, тому що можна запрограмувати собі все, що завгодно. Якщо там напиши любовний роман, там і робот собі такий задає, наприклад, там герої, чоловік, жінка, можливо, там ще це любовний трикутник, можливо, хтось проти, зустрічаються вони там, я не знаю, в парку, в театрі чи ще кудись ходять. І я думаю, що там будуть певні задані критерії і по стандарту та схема. Єдине, що мені здається, на відміну від звичайного інтелекту, дійсно, роботи вони писатимуть романи за такою стандартною схемою і відрізнятимуться там лише, можливо, імена. Ось так творці робота-письменника відправили рукопис «Щі», а саме так звали цього робота, на конкурс на літературну премію імені Хосе Сінті, японського письменника-фантаста. Усього на конкурс було надіслано близько 1500 робіт, а дійти до фіналу вдалося саме роботу, створеному дослідниками університету Хакодате. Один із японських письменників-фантастів, що входив у журі, Сатосі Хасе, розповів, що хоча роман робота-письменника добре структурований, автор не зміг детально та якісно описати характери персонажів. Проблемою нинішнього штучного інтелекту є те, що він не може виходити за рамки заданої людиною схеми дії. Однак творці успішного робота сподіваються, що їм вдасться в подальшому подолати це і наділити ще здібностями до креативу. Сьогодні у нас 29 березня. Саме цього дня 1903 року було встановлено температурний рекорд. Тоді метеорологи зафіксували 20 градусів із позначкою плюс. А ось 1899-го було найхолодніше за минулі 120 років, коли температура повітря опустилася до мінус 10. Ну, таких мінімумів нам не варто сьогодні очікувати. Це точно. Відзначимо, що світловий день продовжує збільшуватися. І сьогодні сонечко буде нас радувати 12 годин і 47 хвилин. А ось якою буде погода, дізнаєте із нашого достовірного прогнозу від ранку по-київськи. На заході нашої країни хмарно з проясненнями. Подекуди дощитиме. Температура в день покаже плюс 14, а вночі 2 градуси вище нуля. У північних регіонах сьогодні можливий мокрий сніг. Денна температура повітря складе 6 градусів тепла, а нічна – плюс 1 градус. На сході нашої країни у деяких регіонах можливий сніг з дощем. Вдень повітря прогріється до 10 градусів тепла, а вночі похолоднішає – 1 градус тепла. На півдні України хмарно з проясненням. Ртутний стовпчик день підніметься до плюс 14, а вночі опуститься до плюс 2 градусів. У Києві сьогодні опадів не прогнозується. Температура повітря вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі – плюс 3 градуси. До початку ХХ століття більш-менш конкретної інформації про київські визначні місця було не так вже й багато. Прибуваючи до міста, його гості, як правило, мали занадто загальні відомості про об'єкти, достойні відвідування. Щастило тим, хто мав у Києві друзів чи знайомих. Такі могли розраховувати на імпровізовану екскурсію. В той же час в Західній Європі туристичний бізнес розквітав наповну. До революції в Росії професії екскурсовода як такої не було. Екскурсії для дітей іноді проводили гімназисти старших курсів або студенти. По святих місцях туристів водили ченці, по давніх об'єктах просто обізнані та освічені аматори з гарно підвішеним язиком. Перші професійні екскурсоводи у Києві з'являються, як це не дивно, під час Першої світової війни. 1915 року відомий вітчизняний вчений зоолог Володимир Артоболевський виступає з ініціативою створення перших курсів з підготовки гідів. Більше дізнаєтесь у наступному матеріалі. Сьогоднішня українська столиця є справжньою туристичною мекою. Проте й у давні часи серед своїх відвідувачів вона користувалася не меншою популярністю. Коли в 1150 році до нас, до Києва, приїхав відомий арабський мандрівник, подорожник Абу Хамід Аль-Гарнаті, він писав, відвідав він столицю Київської Русі, місто Куяв, тоді так називався в арабській транслітерації, транскрипції Київ. І він тут побачив тисячі магребців, тобто мешканців, жителів Північної Африки і мусульман. В усі часи знаходилися знавці, що відкривали перед ошелешеними туристами родзинки давнього міста.
коли до Києва приїздили якісь високі особи, аж до членів царської родини включно, то до нього зверталися, щоб він поводив, показав там якісь святі місця, бо знали, що він на цьому дуже добре розбирається, і він є аристократом природженим. Буклети, листівки, довідники допомагали численним гостям пізнавати Київ. І ось знов-таки у Києві почали випускати туристичну літературу для того, щоб могли люди самі приїхати і, не чекаючи, хто їх поведе і хто їм покаже, походити по місту. Ну, спочатку, знов-таки, путівники переважно були паломником по церковним древностям, а потім, наприкінці 19 століття, з'являється вже більш-менш загального плану. Радянська влада не була б сама собою, якби не використала принади екскурсійної справи у власних пропагандистських цілях. За радянських часів це були не розважальні екскурсії, це були екскурсії, якими керували наші партійні комсомольські органи, які чітко викладали, який це має бути маршрут, ленінські місця, піонери-герої. Київському паломництву, релігійному та світському присвячено черговий випуск програми з циклу «Київські історії», що вийде в ефір сьогодні о 22:25. Відомо, що зв'язок між заняттями спортом та гарною фігурою нерозривний. Біг – універсальне фізичне навантаження, а головне – він доступний кожному. Це один з найкращих засобів боротьби із зайвою вагою. Регулярні пробіжки активізують обмін речовин, відбувається спалювання зайвого жиру, підвищується м'язовий тонус, а від результатів неодмінно поліпшується настрій. Але для цього потрібно правильно бігати. Як почати та не допустити помилок, нам розповість Ірина Ліщинська, олімпійська прозерка з легкої атлетики. Доброго ранку, Ірина. Доброго утра. Доброго ранку, дякуємо, що до нас завітали. Власне, здавалося, біг. Все просто. Вийшов, кросівки, побіг. Але дійсно, щоб був результат, щоб і було і задоволення фізичне, і емоційне. Це, ну, ціла наука, фактично. Ось вчора дивився в інтернеті, пробіг, просто хотів проглянути, і просто суперечки, війна точиться. Коли корисніше бігати, ввечері чи зранку? Це взагалі має якесь значення? Ну, вообще, действительно, в интернете очень много противоречивой информации. И люди начитаются, приходят потом к нам, и мы начинаем вот это вот все разбирать. Неважно, утром, вечером, вы должны прислушиваться к себе. Когда у вас есть время, как ваш складывается день, ритм жизни. Поэтому, ну, как бы, так, моя рекомендация, что лучше делать так, чтобы вам это давалось более легко, ну, без затрат каких-то там, ну, вот таких вот супер усилий. Потому что кому-то приятно проснуться с утра, отбегать, просто зарядочку, подышать воздухом, и потом у тебя целый день свободен, ты планируешь его как хочешь. Кто-то может бегать только вечером. Самое главное – это встать и выйти за дверь. Вот это первое. А ось, щодо вечірніх пробіжок, кажуть, що за 2 години до того, як людина лягатиме спати, аби і організм заспокоївся, і все було добре, все пішло воно на користь, а не навпаки. За скільки часу ось дійсно ввечері потрібно розрахувати? Ну, опять же, все індивідуально. Якщо у вас більш активна тренування, да, как бы ваші всі процеси там бурлять внутрі, то, звісно, організму буде немножко, вроде, з одної сторони, тяжело успокоїтися, але ми ж люди, у нас все как бы так гармонічно взаємосв'язано, тому організм сам підскаже. Буде утомлення, ви просто станете, поужинаете, ляжете спать, да, потому что все равно вы потренировали, значит, надо еще там принять душ, какие-то там свои дела, и все равно это проходит время, и за это время вы успокоитесь и будете хорошо видеть хорошие сны, скажем так. Ну, смотрите, с часом визначилися, тепер щодо одягу, враховуючи погодні умови, ті температурні показники, які маємо зараз, то як найкраще одягатися? Ну, хочу отдельно уделить внимание обуви. Это самое важное в беге, в принципе. Можно сэкономить там на какой-то там одежде, на, ну, можно, да, там не обращать внимания. Но кроссовки, это первое, их нужно подобрать правильно. То есть существуют сейчас лаборатории, где можно протестировать вашу технику бега и посмотрят вашу пронацию, супинацию, как вы отталкиваетесь, и порекомендуют модель. Ну, это было бы правильно, да. То есть обувь должна быть беговая, именно если вы бегаете, потому что в магазинах большое разнообразие, да, экипировки. Не нужно смотреть на последние модели, раскрученные бренды. Да, они должны быть фирменные, но не надо гнаться за, там, я же говорю, какими-то последними моделями. Главное, беговая, стандартная, хорошая обувь. Все, этого достаточно. А обязательно в холодное время года, чтобы тело было закрыто. То есть не надо одевать короткие штаны, а носки тоже короткие. Получается оголенная мышца. То есть у вас, как говорят, мостик холода. Да? Там мышцы теплые, там холодные. То есть можно получить микротравму. Не должно обвисать, не должно ничего телепаться.
просыпаться, мешать. Да. А когда хорошо одет, даже в минус 20, минус 15, очень комфортно бежать. Угу. Голова, уши должны прикрыты, потому что когда, ну, вот, бывает, надувает, очень потом неприятное ощущение. Руки то же самое. То есть вы должны комфортно одеть. Ветровочка, какая-то флисовая кофта, футболка с длинным рукавом, тайсы длинные, да, или штаны, но, опять же, не телепающиеся, потому что оно и не сковывающее движение, потому угу. что они должны быть естественны. Носки, ну, как бы нога должна быть закрыта, кроссовки, ну, это такой стандартный набор. Чем з теплее, одягом. Соответственно, вы снимаете лишнее. З одягом розібралися? Розібралися, слава Богу. Як розпочинати взагалі, ось ми вийшли в це, на стадіон розминка, щоб дійсно розігріти трішки м'язи, не було травм, адже ну, травмування часто трапляються, особливо, якщо люди не професійно займаються, так? Як провести цю розминку? У кожного може бути вона своя? Ну, тут бы я, знаете, что порекомендовала? Изначально лучше всего сразу работать со специалистом. То есть идти в беговой клуб, ну, если кто может позволить индивидуальные тренировки. Но самое главное, чтобы поставить технику, да, научиться основам. Действительно, нельзя просто взять, выйти и побежать. Ну, можно, конечно, но организм нужно подготовить. Мышцы, связочки, то есть, ну, как бы потянуться немножко. Там очень простой комплекс, просто когда его изучаешь, угу. потом это становится как, ну, на автоматизме уже делаешь это угу. естественным процессом, да. Для начинающих людей, кто только хочет, ну, вот втягиваться, да, это не надо сразу бежать. Ходьба, бег, ходьба, бег. Вот по ощущениям, да, тяжело прошлись, побежали. Чтобы это приносило удовольствие, чтобы не было как каторга. Понимаете, когда вы встаете там утром, солнце светит, уже птицы поют, там росточки какие-то. Вы смотрите по сторонам, дышите, и у вас настроение совсем другое. И опять же, почему рекомендую беговой клуб. Там находятся такие же единомышленники, как и вы. Все работают в разных сферах. Очень много IT-сфер, потому что сидячий образ жизни, угу. офисные работники, ну, неважно. Но все объединены духом, то есть все хотят работать над собой. Ну, как бы это дисциплинирует, да, это и развивает очень сильно. Через полгода уже очень видны изменения внешние, мышцы, рельефность получается, ну, строение меняется. То есть люди сначала меняются изнутри, знаете, угу. начинается, ну, такой свет в глазах, такая энергетика. И она потом сказывается на весь, на всю жизнь, то есть и в работе выстраивается, вы более энергичны, вы можете выполнить mm-hmm. больше, вы не так устаете, у вас все структурировано, вы распланировали свой день. То есть вот это как образ жизни. Опять же, питание подтягивается, потому что вы знаете, если у вас тренировка, значит, вы не будете есть прямо перед ней. Нужно, значит, сделать какие-то там приоритеты расставить. Ось, ви цікаво сказали за харчування. Дійсно, за скільки часу не варто їсти, і якщо їсти, то яку їжу? Так само і після тренування, адже, власне, організм теж виснажується, треба поновити запас енергії і сил. Ну, перед тренировкой, я думаю, это все индивидуально, смотря какие там процессы, да, в организме приходят, от человека много зависит. Но если вам мешает, вот вы бежите, да, mm-hmm. и у вас неприятные ощущения, вы потом не захотите их повторять, mm-hmm. поэтому вы будете делать так, чтобы, ну, это как бы устранить. Ну, минимум за 2 часа. Если это обед был, то тогда и 3, и 4, потому что, ну, мясные продукты, да, они требуют больше энергии для того, чтобы это все переварилось и вам не мешало впоследствии. Нужно, ну, качественную еду, да, ну, там, убрать какие-то майонезы, копченые, копченое, соленое, то есть, понимаете, нагрузка тоже на организм, на переваривание mm-hmm. пищи, да, вот на, ну, на, вот на все это. Поэтому нужно делать так, чтобы максимально облегчить это. Если кушать мясо, то качественное, отварное, там, запекать в духовке. Ну, любить себя, понимаете, mm-hmm. много фруктов, овощей, оливковое масло, ну, там, салаты, да, не с майонезами. Там, овсяная каша с утра, тосты можно, мед. То есть вы должны экспериментировать, и потом вы уже найдете, как для вас именно это, ну, полезно. Еще краще, еще да, организм сам чувствует. Как щодо воды? Да, пить нужно достаточно. Понимаете, когда уже чувствуешь сухость, да, вот во рту, скажем так, то это уже такой звоночек, что уже обезвоживание такое хорошее. То сейчас тренирование во время тренировки я рекомендую как бы немного пить, потому что, ну, чтобы тоже эта вода не мешала. Постоянно смачивать горло можно, да, в зависимости от погоды. Но вообще во время целого дня нужно достаточно, ну, гидратации, потому что, ну, мы все состоим из воды, и она необходима для многих процессов, поэтому, да, нужно следить за тем, чтобы достаточно пить. Дивіться, пані Ірино, окремо хотілося б запитати з приводу дистанції, як визначити її там для першого разу, щоб не було такого з останніх сил пробіг там 5-10 стадіонів, а потім ні, бігати я більше не піду. Да. Сталкиваюсь с таким очень часто, и очень часто люди выбегают, говорят, сейчас я сейчас все покажу, вот тут сил не хватает, потом отвращение к бегу, потому что неприятное ощущение. Начинайте с минимума. Зачем себя как-то там, ну, переламывать? Да? Вы должны тоже, с одной стороны, какое-то удовольствие от этого процесса получать.